Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні почалось виконання ініціативи щодо експорту українського зерна та іншої агропродукції з наших портів на Чорному морі. Перше судно, яке перевозить 26 тисяч тонн кукурудзи, вийшло з порту Одеси. Станом на зараз ще не час робити будь-які висновки і прогнозувати подальші події. Але порт запрацював, експортний рух почався, і це можна назвати першим позитивним сигналом, що є шанс зупинити розгортання продовольчої кризи у світі. Наразі все залежить від виконання безпекових параметрів ініціативи. А це відповідальність партнерів, в першу чергу Організації Об'єднаних Націй і Туреччини. У нас не може бути ілюзії, що Росія просто утримується від спроб зірвати український експорт. Росія послідовно провокувала голод в країнах Африки і Азії, які традиційно імпортували значні обсяги українського продовольства. А зараз в умовах надзвичайної спеки, як цьогоріч в Європі, загроза цінової кризи і певного продовольчого дефіциту є також і для частини європейських країн. Тож подивимось, як працюватимуть домовленості і чи дійсно буде безпека. Своєї черги на відправку вже чекають 16 суден, і ми готові зробити належний внесок у стабілізацію світового ринку продовольства. Для нашої держави це теж має значну користь, і питання не лише у мільярдах доларів валютної виручки. У вирощуванні експортних аграрних культур задіяні близько півмільйона українців. А якщо додати суміжні галузі, то це плюс мільйон робочих місць. Звідси і відповідна державна увага до виконання експортної ініціативи. Це дійсно потрібно нашим людям. Говорив сьогодні з президентом Франції Еммануелем Макроном, зокрема, і про відновлення нашого аграрного експорту морем. Загалом переговори тривали півтори години, були дуже змістовні. Відносини в оборонній сфері, перш за все, великий спектр безпекових питань. Дякую за вже передану допомогу Україні, яка ефективно захищає нас на полі бою. Також обговорили макрофінансову підтримку для нашої держави. Я попросив пана президента допомогти нам розблокувати макрофін, який загальмувався в Європі. Хочу нагадати усім лідерам, що це 9 мільярдів євро. Це не дрібниці для нас, важливі соціальні речі, це пенсії наші. Це наші заробітні плати, підтримка для переселенців. І тому ми очікуємо відповідні рішення конкретних державних діячів. Пан президент Франції поінформував мене про результати свого турне країнами Африки. Ми зараз посилюємо цей напрямок нашої зовнішньої політики. Я запросив президента Макрона взяти участь в онлайн-саміті Кримської платформи, який відбудеться незабаром. Минулого року ми створили Кримську платформу і розвиваємо цей формат, попри всі загрози і відчутну дипломатичну протидію Росії. За роки окупації Росія перетворила Крим на великий військово-тюремний табір. І десятки тисяч людей стали його жертвами. Крим став плацдармом для ударів по вільній території нашої країни. Слабка та недостатньо принципова реакція на окупацію Криму в 2014 році. І в наступні роки стала однією з передумов того, що російська агресія змогла розростись до таких масштабів. Поступово відновимо справедливість і щодо нашого Криму. Ситуація на полі бою за минулу добу не зазнала суттєвих змін. Продовжуються жорстокі бої на Донбасі, на Харківщині. Продовжується боротьба за південь нашої держави. Українська артилерія і розвідка зробили вже багато для того, щоб знизити вогневий потенціал окупантів. І це відчувається. Хочу сьогодні подякувати усім нашим воїнам, які руйнують російську логістику, які знищують боєзапас окупантів і які не залишають окупантам жодного безпечного місця на нашій землі. І також хочу подякувати зараз партнерам, усім, хто постачає Україні сучасну і ефективну артилерію, ракетні системи. Сила демократичного світу добре відчувається на полі бою в Україні цими тижнями. І сьогодні ж відбулася чергова розмова у форматі Україна-Сполучені Штати 3-3. Андрій Єрмак та Джейк Саліван, Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкін, Валерій Залужний та Марк Мілі. Це наш постійний формат, який вже дозволив зробити фундаментальний внесок у захист усього вільного світу. Скоординували наступні кроки в підтримці України. Вічна слава усім, хто бореться за свободу. Слава Україні!